Начальник головного управління Держпродспоживслужби каже, стільки випадків загибелі тварин відсказано було з десяток років. 46 випадків сказу. В порівнянні з минулим роком їх було всього за рік 11. А зараз вже 46. Із цих 46 випадків 54 тварини загинуло. Основним джерелом поширення сказу залишаються хижаки. Особливо небезпечна – червона лисиця. Ми стараємось доводити чисельність лисиці, як це передбачено, 0,5 голови на 1000 гектарів мисливських угідь. Це якраз науково обґрунтована така позиція і рішення про те, що при такій чисельності лисиці сказ він не розповсюджується. Костянтин Боровик – мисливець із 50-річним стажем. 20 років очолює Полтавську обласну організацію Українського товариства мисливців і рибалок. Каже, кількість випадків сказу могла бути менше, якби вчасно проводили імунізацію серед диких тварин. Причина тут, на мою думку, є те, що на протязі останніх 2 років не проводилась пероральна імунізація. Ми разом із ветеринарними спеціалістами щороку викладали вакцину, пероральна імунізація проводилась, і тоді якраз спалахи такої хвороби, яка спільна для людини і тварини, вона була значно менша. Цього року з обласного бюджету виділили 16 мільйонів гривень на закупівлю вакцини. Ліки розкидали осінню та весною. Результат можна буде побачити лише наступного року. Костянтин Ахновський, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.